Вітаю вас, друзі! Ви на YouTube-каналі «Все для кльову». Нарешті ми з вами зустрілися на нашому дідушці Дністрі. Тож, приємного вам перегляду. Беріть, заварюйте собі чайок, кофійок, сідайте і насолоджуйтесь нашою риболовлею. Сьогодні буде дуже цікава риболовля. У нас буде гість в нашій студії «Все для кльову» на дідушці Дністрі. І буде дуже багато експериментів. Тож, починаємо. Знаходимося ми на базі Лісовичок. Це 43-44 кілометр траси Одеса-Рені. От. Сьогодні дуже класна, приємна така погода. Трохи вітряна, але я думаю, що все буде добре, бо у нас дуже гарний настрій. І ми цілеспрямовано приїхали сюди отримати задоволення. Це саме головне. Друзі, я знаю, хто поставив такі помости тут. Ви знаєте, хто тримає ті місця. Але принцип «все для кльову», він не порушується. Ми нікому нічого не платимо. Бо річка – це державна власність, а тому, хто поставив ці помости, дай Бог здоров'я. Ну і дякую, що вони поставили, нам буде тут зручно ловити на цієї ділянки нашої річки. Але ви зрозуміли, да? Все для кльова – це кльово. Кажете будь-якому контролеру, який приходить за вашими грошима, і я думаю, що він нічого не повинен отримати. Дякую. Як ви знаєте, друзі, я вже звільнився з лав Збройних сил України. 2 роки 7 місяців виконував бойові та спеціальні завдання. А зараз з нами на риболовлі діючий полковник повітряних сил Збройних сил України, який ще виконує бойові задачі, полковник Шишкін Володимир Станіславович. Вітаю вас, друзі. Я рад, що мене бойовий побратим пригласив на рибалку. Надіюсь, сьогодні буде удачний лов. І все у нас буде добре. Да. Все буде Україна. Все. Ми вам все покажемо. Це точно. Да. Взагалі-то таке не показують. Ну тут, звісно, повний бардак. 3 роки вже не заглядував в цей ящик. Ну, і з цього всього будемо щось робити, якісь снасті. Як завжди, будемо ловити на горох. Я вчора зварив ціле ведерко. Ведерце. Да? З собою у нас є червь, опариш, макуха з різними смаками. І увага! У нас сьогодні буде експеримент. Дочка мені віддала таку банку, вона нова. Дитячого харчування Нестле. Я думаю, що б не взяти і не спробувати її додати до гороху і спіймати якогось великого карпа. Можливо, це буде якийсь серйозний варіант для того, щоб щось спіймати. Доброго дня з України. Мар'ян. Все для кльово, це кльово, ти ж знаєш? Все кльово. Только это сам Александр, надо будет чуть переместиться, потому что именно на вот эти вот две есть. Да? Да, ну, чтобы, да, ну можно на туда. На следующую? Да, пока нема никого. Здесь. Все, питань нема. Короче, вот на вот это вот. Да, да. Добрый? Все, питань нема. Добрый. Понял, все для клюва, это клюва. Минус 500 гривен. Джбонь. Спробуем эксперимент с дитячим харчуванием. Надамо его до гороху и спробуем виловити тут великого карпа. Який вам подобається карп, Володимир Сергійович? Зеркальний. Зеркальний? Да. Зеркального, напевно, що тут немає. Але я маю на увазі по розмірах, який вам сподобається. Щоб хватило руки роздвинути. А ну покажи, який. 10? Ну, так. Я зрозумів. Ну добре. А ви готові, друзі, спіймати такого карпа разом з нами? Надіюсь, що так. Тож поїхали, вперед. Починаємо. Ну що, друзі, для нашого експерименту ми візьмемо деяку частину того гороху. Дуже смачний, кстати, горох. Я його зробив, додав туди трохи меду. Він такий солодковатий на смак. Я думаю, що цього буде достатньо. Так, Володь, і давай засипай сюди трохи. Давай, давай, не жалей. Оно, по идее, должно быть смешно. Оно, подочекай. Оно, дай мне вот это. Да, это ж маленькое для так, этого. Да, спробовать, да, я хочу спробовать. Как оно взагалі?
Як раніше, от малиш от був такий. Солоденький. Давай ще трохи. Ще. Давай. Хорош. Тобто замість прикормки ми додаємо сюди от ту молочну суміш. Нести. Я думаю, що от цей смак, він має приваблювати нашого карпа, карася. Ну, такий варіант вийшовся. Ну, ви ж знаєте, експеримент – це наше все. Николаевич, а чо напрямок туди, а не прямо? Ну, тому що у нас течія йде в сторону моря, і треба так, щоб коли горох впаде на дно, щоб він був біля нас, отут. Зрозуміло. Друзі, пройшло більше 2 годин нашої риболовлі. Поки що тихо, вітру немає, штиль повний. От, клює отакий бичок. Пробував на черв'я, на горох, на опариша, але поки що от, єдине, що у нас є. Ну, ми сюди приїхали ще раз, я вам кажу, за задоволенням, а не за рибою, по суті. Тому насолоджуємося природою, повітрям, і, можливо, дідушка Дєстер нам щось теж дасть. А зараз у нас вечеря і продовження риболовлі. Друзі, подивіться на цей пейзаж. Кльову немає, але стіл накритий. І немає причини, щоб не випити за наші збройні сили і за нашу перемогу. Піднімаємо келих. Давайте. Друзі, у нас ранок, зараз буде схід сонця. Сьогодні вночі клювали у нас дуже хороші такі великі карасі. І в основному це були покльовки на снасті з макушатником. Чомусь наш експеримент не вдався. То, що ми додавали молоко в горох. І в принципі снасть з кормушкою Потап, інлайновська снасть, ну, не працювала сьогодні. Це говорить про те, що треба експериментувати, і, в принципі, що ми і робили. І клював виключно карась одного подлещика. Десь в 3-й годині ночі я спіймав, але він був менше там долоні, я його випустив. Що стосується особливості макушатника, то поводок був короткий, з волосяним оснащенням. На волосі було 2 горошини.
Це самий оптимальний варіант. У нас, по-моєму, клює ото. Да, клює. Точно був. Там щось є. Вот такой вот получается поводок с волосяным оснащенным, с двумя горошинами. Сегодня працюю на ура. Это... Чье это, скажи мне, пожалуйста? Это наше. Ну, чье наше? Вам оставили, вперед, идите рыбачьте. Еще раз, проблема. Потекай, потекай. Вам оставили место, идите рыбачьте. Чего вы туда? Чье это? Потому что там все занято. Чье это, все, скажи мне? Нет, я сейчас стою, говорю, спинь, рыбалка закончится, и у вас, и ни у кого не будет рыбалка. Давай. Если не по-людски. Скажи мне, пожалуйста, чьи эти места, блядь? А. Качели. Качели, блядь. Вот так вот сталкивают рыбаков лбами друг с другом, бо одни приехали, заняли місце заранее, да, заплатили гроши тому громадянину України, скажімо так. А з іншого боку, чия то ріка? Чиї ті помості? Їх беруть, і спеціально беруть гроші. Да? В казну нічого не платиться. Налогова служба, податкова служба, блин. Біляївки, Одеси, Одеської області. Де ви? Ви скажіть мені, як можна тут брати гроші і не дати чек? Я готовий заплатити гроші. Але якщо буде це цивільно, мені дадуть чек, що я знаю, що з цього сплачений податок. А так що виходить? Іскусно, преднамірено сталкують людей лбами, мол, типу, я займав, це от тут моє, зараз я повинен тут ловити. З якого хрена, блядь, любиш за мою французьку? Ну, і мені б дуже було б цікаво почути вас, шановні глядачі Всетрикова. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ваша думка стосовно цих помостів. Я розумію, що дуже багато в Одесі і в Одеській області рибаків, які хочуть половити на Дністрі. Ну, ви бачите, як робиться? Дільці зробили помости. Так, да, це дуже добре, що можна стати ні в кого там. Багнюки, блин, не в сапогах, блин. Ну, зробіть, будь ласка, цивільно, блин. Якщо є такий варіант, щоб можна було офіційно, блин, сплачувати податки і тут, блин, заробляти гроші, питань немає. Я розумію, що треба вивозити сміття і так далі. Але зроблено як? Як завжди, як при Януковичі, блин, розумієте? Блин? Отак от, блин, гроші дав, гроші в карман, блин. Тоді я не розумію, за що, бля, гинуть наші воїни? Для того, щоб була, бля, якась краща доля для України? А де тут краща доля, бля? Я її тут не бачу, бля. Це краща доля, бля. І це дуже огидно, бля. І мені дуже соромно, що у нас є державні люди, які відповідають за цей напрямок діяльності. І вони, бля, нічого не бачать, бля. І не хочуть бачити. А раз так, значить, вони за це отримують гроші, бля, від таких одільців, бля. Тож, якось, знаєте, рибалка, вона дуже добра, але з таким присмаком вона мені не подобається. Заходять, вивільняйте помост, бо тут зайнято, бля. Схерали, бля. Я должен тут вивільняти той помост. Хорош, блядь. Да? Несёныш, блядь. Поднимай выше.
Так, ну тут уже вот, прямо напротив меня, і хтось не хтось, і хтось не хтось. Опаньки! Карасик. Вже одне закупили. Вже закупили. Сюда, вот, блядь, прямо, сюда, вже сюда, і друзі, ну, в принципі, то, що я казав, так і вийшло. Приїхав рибак з жінкою, зараз діти приїдуть, внуки, які вже зайняли цей помост. І виходить така ситуація, коли дійсно отак от сталкивають рибаків між собою, щоб виясняти якісь відносини. Але я прийняв рішення, що ми звільнимо цей помост і будемо збирати свої речі. В принципі, риби ми достатньо наловили. Але ж ситуація так і залишається неоднозначно. Тож пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. І такий, знаєте, горький присмак всього того, що зараз відбулося. Люди, які в тіньовую працювали, так і працюють. І це дуже-дуже прикро для нашої держави, яка хоче, прагне європейського майбутнього. Зараз, в принципі, пів восьмої ранку. Ми зможемо зайти місце на річці десь в іншому місці і продовжити наше відео. Але якщо на цьому буде оборвано, значить так воно і закінчиться. Але ми зараз планували заїхати в старий порт і подивитися ситуацію там. Заодно в цьому відео покажу вам ситуацію і в старому порту. Це Савич, ну це значить в кінці. Іди, тот, хто не працює, должен похвастати. Вот оно же счастье, да? Ну что? Карасики знатные такие. Хорошо клевали. Друзья, приехали мы на локацию Старый порт. Пройшлися по берегу. Місць взагалі немає. От знайшли одну таку луночку, ну, одну, скажімо так, яку можна поставити два удилища, але задача мінімум наша – це поїсти ухи, юшки рибної, а задача максимум – спіймати все ж таки карпа. Бо якось смазана вийшла у нас рибалка на 43-му кілометрі, але то, що ми карася спіймали, це дуже добре, бо тут пройшовся, ну, со вчорашнього дня там один, два, три рибака зловили карпа, і ну, навіть карася нема, ліща нема. Тобто, то, що ми приїхали спочатку на 43-й кілометр, це дуже добре, і то, що ми пересілися в старий порт, я вам показав зараз, що тут відбувається, поздоровався з Олегом, знаєте ви всі його. Це теж добре. Тобто все, що не робиться, все до кращого. Правильно? Задача мінімум, яку ми повинні зробити, це пригостити Володимира Сеславича юшкою, яку він зараз сам і робить. А наша задача – спіймати карпа. От давайте подивимось, що за снасть, яку я приготував для того, щоб спіймати цього карпа. Оснастка скрізна інлайн, годівниця Потап, відвод отакий і поводець десь біля 1 метра. Як бачите, на гачку волосяна оснастка і 2 горошини. Отакий варіант. Зараз спробуємо спіймати карпа. Тут закидати далеко не треба, тут яма є. Тож
буквально 15 метров. Друзі, завершується процес варки рибної юшки. Зараз будемо його куштувати. І як мінімум задачу ми виповнили. І карпа поки що не спіймали, але ще час є. Трохи, але є. Бомба. Володь, ну що скажеш? Смачна. Дуже-дуже. Прямо дуже-дуже? Ну, дуже-дуже, коли розпробую трошки. Прямо така концентрована така, да? Угу. Насичений смак, да? Друзі, завершиться наша риболовля з моїм бойовим побратимом. Сеславич, скажи, будь ласка, як тобі, які враження в тебе? Да. Для начала поблагодарю Николаевича за запрошення на рибалку. Вам, підписники його каналу «Все для клюва», чекати зараз випуска крайнього, там все ви побачите. А що стосується вражень, враження дуже, як і у всіх, від рибалки гарні. Крім одного, не подобається в тому, що не наша рибалка, а цивільні особи, які знімають кошти з нас, простих громадян, за те, що ми рибачимо на річках, яка принадлежить нам, особисто нам. Всім нам. Тому не знаю, що треба з цим робити. Ну, мабуть, для початку такий почати перший крок, як ми, не платити кошти цим цивільним особам. Тому... Все в ваших руках. Дякую ще раз за запрошення, Николаевич. До нових зустріч. Друзі, ну, ще раз, те, що сказав Володимир Станіславович, я вважаю, що ну, це взагалі, ну, це залежить від вас, від вашого ставлення до нашої держави, до нашої річки, до наших озер, до наших водойм. І взагалі, дивіться, все для кльово. Якщо такі підходять до вас, ви повинні сказати, все для кльово, це кльово. І не платити гроші. Вони повинні просто обійти вас і піти далі. Тож дивіться наш канал і не пропускайте наступне відео. Ставте лайки, підписки. До зустрічі на водоймах.